американський авіаносець Гаррі Трумен. Це взірцева машина, військова машина, яка вселяє впевненість в тому, що ці люди знають, що роблять, ці люди вміють воювати. Це те, що зараз з'явилось в Україні. І от я спілкувався з багатьма нашими американськими друзями, які тренували нашу Національну гвардію і почали тренувати Збройні сили України. Вони приїжджали сюди з одним враженням, а від'їжджали з зовсім іншим враженням. Тому що вони спілкуються з нашими молодими хлопцями, 20-25 років. Хтось був в зоні АТО, хтось воював, хтось тільки поїде воювати. Вони кажуть, слухайте, у вас є неймовірний потенціал. І ваш потенціал зараз – це не танки, ракети, літаки, які треба купувати і модернізувати. Саме основне, і це вчора мені підтвердив американський адмірал, саме основне, що у вас є, і саме основне, що ви повинні цінити – це ваші люди. Тому їхня логістика, їхня система і наші люди – здатні зробити Україною тою державою, яка стане членом НАТО. Нам зараз треба подивитися, яка ситуація відбувається з прийняттям людей. Більше 60% українців усвідомлюють про те, що єдина система забезпечення безпеки для України – це членство України в НАТО. Це стаття 5 Вашингтонського договору. Напад на одну з країн означає напад на альянс. Що нам треба зробити в цьому питанні? Так, да, є політичні аспекти, зовнішньополітичні. Дехто ще думає про те, що можна проводити мирні переговори з Російською Федерацією. Переговори можна проводити і треба проводити. Але переговори треба проводити виключно з сильної позиції. Як військової, так і фінансової, так і дипломатичної. Україна повинна зараз повністю розпочати план адаптації українських збройних сил до всіх стандартів НАТО. Якщо ми не можемо зараз стати юридично членами НАТО, то ми в стані стати фактично членами НАТО. І от ті спільні навчання, які ми проводимо з країнами-членами НАТО, ну, наприклад, там Сібріз і інші, це шлях комунікації, це шлях того, як українські військові розмовляють англійською, як інформаційні канали між українськими збройними силами і інформаційні канали між американцями і будь-якими іншими збройними силами країн-членів НАТО повністю скомутовані. І ми можемо працювати один з одним. Ми розуміємо те, що якщо ми дали команду, і вони її виконують, якщо вони дали команду, ми її виконуємо. І я сподіваюся, я переконаний, що глава держави це має одним з ключових пріоритетів. І ті програми реформування Збройних сил України, які є, зараз треба прискорювати, фінансувати. І тут також потрібна допомога наших американських партнерів. І те, що вони виділили 300 мільйонів доларів на наступний рік, це позитивний сигнал. Хотілося б, звичайно, більше. І не тільки 300 мільйонів. Я піднімав з ними відверто питання, що ми зараз не просимо наступальної зброї. Нам потрібна оборонювальна зброя. Путін за останніх 10 років витратив десятки мільярдів доларів на модернізацію своєї зброї. І якщо хтось з західних наших партнерів думає, що Путін воює тільки з Україною, Путін воює з цивілізованим і вільним світом. А Україна стала форпостом цієї війни. Тому боєздатність української армії, допомога Україні в цій війні, яку розв'язала Росія, це допомога в тому числі Європейському Союзу і країнам-членам НАТО, щоб російські танки не доїхали до них. Тому нам потрібні оборонювальні зброї, нам потрібні нові технології, і цей наш неймовірний людський потенціал – наших військовиків, наших службовців повинен користуватися новою модерновою зброєю і новими модерновими системами як комунікації, так і розвідки, так і всіма можливими військовими елементами, які є в розвинутих державах.